Не секрет, що перша хвиля карантину підкосила весь малий та середній бізнес держави. І якщо у великих містах ще можна було хоч якось триматись на плаву, то бізнес у Славутичі, в особливості ресторанний, зазнав повного фіаско. Зокрема, Дмитро Делікатний, директор кав'ярні на Майдані та Центру сімейного дозвілля кіно, був вимушений закрити єдине дитяче кафе в місті. Ви зараз знаходитесь в кафейні на Майдані, це наше заведення, плюс у нас ще до недавнього часу, до первой волны карантина работало еще ЦСД кино, то есть нам пришлось его закрыть, потому что в связи с карантином, в связи с тем, что уменьшилось количество посетителей, то есть мы вынуждены были закрыть, и на сегодняшний день мы, получается, работаем в основном на доставке, и плюс как-то еле-еле выживает наше заведение кофейня на Майдане. Крім того, довелося скорочувати персонал, а це робочі місця, яких у Славутичі і без того небагато. К сожалению, да, нам пришлось сократить по максимуму, і по факту на сьогоднішній день ми сохранили буквально 3 робочих місця, хоча до цього було на порядок більше. Ну, це вынуждені меры. І, в принципі, в такому количестве ми продовжуємо работать. Даже с учетом второй волны карантина у нас ничего не поменялось. Соответственно, людей мы добавить никак не можем. То есть, дай Бог сохранить хотя бы то, что у нас есть на сегодняшний день. Дмитро зізнається, з боку місцевої влади були невеличкі поступки. Та цього не вистачило, аби вберегти єдине дитяче кафе. В какой-то период мы попытались возобновить работу ЦСД кино, и у нас даже это получилось. На протяжении 4 месяцев мы работали с отделом культуры, но потом с наступлением отопительного сезона отдел культуры не смог, допустим, сотрудничать с нами в том виде, в каком мы сотрудничали, потому что мы просто чисто физически не тянули отопление по данному объекту. Объект большой, то есть необходимы большие затраты на отопление. Ну и получается, что на данном этапе мы пока закрыты. Но есть надежда, что все-таки оно откроется. На сегодняшний день я написал заявление на міську раду, на міського голову. То есть на первой сессии вновь избранных депутатов будет озвучено наше предложение. Если, допустим, найдет поддержку у наших новоизбранных депутатов, то, возможно, детское заведение в городе еще и не закроется. Ну, будем надеяться на положительный исход данной ситуации. Но на сегодняшний день ЦСД кіно не работает. Так это для всех жителей нашего города. Друга хвиля карантину, зокрема карантин вихідного дня, завдасть ще більшого удару по ресторанах та кафе, в результаті чого більшість з них просто припинить своє існування. Ресторанний бізнес Славутичі, він дійсно держиться на якомусь, не знаю, на ентузіазмі, мабуть, підприємців, тому що кількість людей у нас з кожним місяцем все менше і менше, а з учетом того, що вторая волна карантина, как он сейчас называется, карантин выходного дня, то есть мы просто-напросто даже есть мысли закрывать этот вид бизнеса, потому что он полностью нерентабельный, приходится где-то заимствовать материальные средства, чтобы как-то поддерживать, допустим, все на плаву и выплачивать заработную плату своим работникам. О каком-то заработке вообще речи не идет, в принципе. Врятувати ресторанний бізнес Славутичі зможе лише злагодженість дій підприємців і міської влади, що має підтримати їх у цей нелегкий період. Державна влада, в принципі, вже все, що могли, вони вже зробили. Тобто, головне, щоб хуже не було. А зі сторони місцевих властей, як варіант, може бути, якісь безпроцентні кредити. Опять же, кредит має бути розрахован на правильные сроки, то есть это не должны быть краткосрочные кредиты, то есть хотя бы там минимум 2-3 года, то есть да, это можно было еще о чем-то говорить. То есть те кредиты, которые сейчас есть, допустим, и то они рассчитаны на какие-то инновационные вещи, но я так понимаю, что Славутич этого нету и скоро это не предвидится. Щоб хоч якось триматися на плаву, як і більшість ресторанів та кафе на період карантину, кав'ярня на Майдані пропонує славутичанам доставку їжі додому, що поки що є єдиним варіантом отримання доходу. Обращайтесь к нам, приходите в кафені на Майдані, завжди вам раді. У нас діє доставка. Тобто вона, в принципі, як з першої хвилини ми її організували, так вона до сих пор діє. Так що будемо раді всіх бачити, приходите, підтримуйте нас.